Ірина Дудік прийшла у Рівненський сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України, щоб замінити посвідчення водія. Була тут кілька місяців тому з тим же питанням. Відправили мене додому, сказали, що немає бланків і найближчим часом не буде. На сайті сервісного центру водійка побачила інформацію про те, що обмін посвідчення відновили. Вона записалася в електронну чергу. Буквально вчора я подивилася, що вже існує електронна черга саме на цю послугу і, власне, скористалася цим. Прийшла в 14-й годині, так як було мені призначено, і, власне, в 14:00 вже сіла на консультацію. Протягом 20 хвилин Ірина здала документи, сфотографувалася, заплатила гроші і тепер очікує на видачу нового документу. Загалом від початку червня сервісні центри області здійснили 1033 обмінів посвідчень, розповіла головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю сервісного центру МВС в області Ярослава Княжинська. Вона додала, що наразі не вимагається медична довідка, що й викликало додаткову зацікавленість у громадян. Період воєнного стану медична довідка не потрібна. Потрібно мати з собою паспорт громадянина України, потрібно мати ідентифікаційний код, наявне посвідчення водія. У разі зміни анкетних даних, документ, що посвідчує такі зміни анкетних даних. Ну, якщо це громадяни одружилися, це свідоцтво про шлюб, або ж якщо розлучилися, свідоцтво про розлучення. Посвідчення водія із зазначеною датою закінчення дії є дійсним як на території України, так і за кордоном, звертає увагу Ярослава Княжинська. Якщо такої дати немає, то речниця рекомендує таке посвідчення замінити. Якщо закінчився термін посвідчення водія, особливо це стосується термінів посвідчення водія, виданих вперше на 2 роки, хочу зазначити, що такі посвідчення водія є дійсними і їхній термін продовжено на період воєнного стану. Ви можете кермувати ними на території України, але, на жаль, за кордон. Вам, якщо ви плануєте виїжджати, то такі посвідчення треба буде замінити. Щоб у посвідченні правильно продублювати ім'я та прізвище латиною, речниця також радить взяти з собою закордонний паспорт. Олексій Бухало, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.